У Дани та Ані і досі тремтять руки. Звичайний похід у супермаркет перетворився для подруг на справжнє пекло. Той день вони пам'ятають в найменших деталях. Зранку дівчата вирушили в один із найбільших гіпермаркетів столиці за домашніми дрібницями. Обравши необхідні товари, школярки попрямували до кас. Як тільки розрахувались, до них підійшли охоронці. Я даю йому чек. Він такий читає, каже, а де ви діли пилочку? Я говорю, яка пилочка? Це на відео видно, що пилочку ти вкрала, от іменно ти вкрала пилочку. Налякані школярки одразу запропонували охоронцям оглянути їхні речі. Але сек'юріті навіть не стали їх слухати і наказали пройти до кімнати обшуку. А потім почалося найстрашніше, розповідає дівчата. Їх почали залякувати і навіть не дозволили зателефонувати батькам. І він каже, а ви десь навчаєтесь, там роботаєте? Ну ми такі, ми школьники. Нам 15 років, зразу сказали, що нам 15. А він каже, якщо в школі у вас буде справочка і вас відправлять на домашнє навчання. Охоронці пообіцяли подругам показати відеодокази та викликати поліцію, але нічого з цього не зробили. Натомість довго куперсалися у речах школярок, але буцімто вкраденої пилочки так і не знайшли. Очень неприятным грубым тоном к нам обращались. Вибачень дівчата так і не почули. Обіцяне відео охорона показала їхнім батькам, які приїхали до магазину разом із поліцейськими. Ви не повірите, що було на тих кадрах. Він рванув вот это вот пальто, оно на уровні бедра, это уже інтимная зона. Ну, это не было так, что вот случайно вот осторожненько двумя пальцами залез, это было хватание именно. Батьки, можливо, б і не піднімали гвалт, але цей похід в магазин неабияк підірвав здоров'я їхніх дітей. Одна з дівчат ледве доїхала додому. І минут 5 ми встановлювали кров носом, що вона сильна. Охоронці явно перевищили свої повноваження, кажуть експерти. Оглядати речі покупців без присутності поліцейських вони взагалі не мали права. І мають право визвати поліцію. А на момент, поки приїде поліція, попросить вас подождати возле каси, на будь-якому публічному місці. Тобто просить вас пройти в підсобку, пройти в якісь там інші складські приміщення, вони не мають права. На час службового розслідування трьох охоронців, які намагалися звинуватити дівчат у крадіжці, відсторонили від роботи. Але батьки наполягають на їхньому звільненні.